Валерій Байло та Олександра Тимофєєва – актори театру «Ляльок». Сьогодні грають головні ролі. Валерій в образі каскаря, евакуатора, дядечка ліхтаря та автомобіля на ім'я Дирчик. Олександра в ролі тумби, песика та автомобіля Жужи. Підготовка була дуже швидкою, тому що вистава сама по собі легка. Я б не сказав, що вона дуже така, знаєте, грузлива, яка нагружає когось. От. Тому було дуже приємно працювати і легко. І всі ролі, я не знаю, якось виходили легко. Важко було саме те, що потрібно переключатися між образами. А буває таке, що у тебе тут тумба розмовляє, тут автомобільчик, і ти повинен якось розділити ці ролі, щоб було зрозуміло, що це тумба розмовляє, це автомобільчик, і у кожного ж свій характер. А він знак крутий поворот пропустив. От вам і результат. Бех, це недобре. Недобре це! Тетяна Воїнова в театрі «Ляльок» вперше. Сподобалася дуже гра акторів. Дуже це треба вміти так передати голосом, настрій і свої відчуття, щоб діти тебе зрозуміли. Саме ця вистава дуже для дітей пізнавальна, адже ми дізналися про правила дорожнього руху, або дізналися, або ще раз дітям нагадали, як саме треба поводитись на вулиці. Сподобалась вистава і шестирічному Артуру Еркібаєву. Правила дорожнього руху знає. Червоне світло потрібно стояти на місці, жовтий потрібно розігріти двигун, зелений треба їхати вперед. Навіть на зебрі потрібно подивитися вправо-вліво, щоб ніяких машин не було. Катерина Сарахман – художниця-оформлювачка. В театрі «Ляльок» працює 9 років. Говорить, над декораціями працювала велика команда. Створення однієї ляльки триває більше тижня. Куклу поймірно у нас уходить. На ляльку приблизно у нас йде тиждень-півтора, це в середньому. Ми не можемо порахувати чітко, тому що це все йде в паралелі з усіма ляльками. Жужик, так само, як і всі інші машинки, робилася основа – це будівельний пінопласт. Колеса робилися з алона – це майже поролон, але трішки щільніше. Потім обтягувався тканиною. Спектакль о правилах дорожнього движення. Вистава про правила дорожнього руху, про те, як не треба себе вести на дорозі, що дорога не місце для ігор і там трапляються всякі невдачі. Вистава дуже цікава, дуже інтерактивна. Актори звертаються до маленького глядача, тобто чогось навчають, розповідають, як поводити себе на дорозі. На прем'єрі зал неповний. Керівництво театру пов'язується з карантином в місті. В закладі дотримуються всіх правил, говорить Вікторія Терещенко. Ми квартуємо зал до початку вистави, після вистави. Обробляємо дезінфікуючими засобами. У нас зал на 96 місць. Тобто ми не потрапляємо під умови карантину, тому ми раді бачити нашого глядача. Вистава тривала 45 хвилин. Хто не встиг сьогодні прийти, зможе зробити це у неділю. Початок об 11 годині. Ніна Булах, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.